Знаєте, як відбувалася евакуація взагалі з Китаю? Який вони пройшли шлях? Ну, мені просто цікаво зрозуміти, чи ви стежили. Нашу позицію? Я можу обоснувати чисто свою позицію, чому я так вважаю. Ну, це моє лічне мнення. Смотрите, ми ж не перше село, куди їх привезли. Тобто в першому місці їм відказали, в другому теж устроїли мітинг і, по суті, теж не пустили. Ні, вони тільки сьогодні приземлилися в Україні. Обговорювалися. У нас не працюють українські канали. Обговорювалися? Ми дивимося Росію, там тільки сьогодні почали розказувати про все це. У нас відключили український канал.